Вітаю усіх, хто нас дивиться. Як навчатимуть дітей у школах за новим освітнім законом? І чи готові до цього вчителі Тернопільщини? Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. Ми також транслюємося у Фейсбуці, тож ви можете нас дивитися в різних каналах і ставити свої запитання і у Фейсбуці, і в прямому ефірі за номером 252597. У нас у двох студіях гості. У цій студії в нас пан Олександр Остапчук, директор Тернопільської освітньої школи номер 6. І у нас також є пані Наталія Флінта, заступник директора з навчально-виховної роботи в початковій школі, вчитель 1 А-класу з Бараської загальноосвітньої школи номер 1. Доброго вечора. В іншій студії у нас експерти. Це пані Алла Степанюк, доктор педагогічних наук, професор. І пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, член Соціологічної асоціації України. Усіх вітаю. Добрий вечір. Отже, новий закон ознаменував те, що ми будемо бачити в навчальних класах не заучування знань, а повинні бачити процес застосування знань на практиці. Це навчання компетентностей. Але раніше у навчальному процесі, скільки я знаю, були такі визначення «знати і вміти». Чим відрізнятиметься оце нове навчання, навчання компетентностей, від колишніх «знати і вміти»? Будь ласка. Ну, якщо говорити і про закон, і, зокрема, про ті речі, про які тільки що, пане Ігоре, ви сказали, то по великому рахунку такої великої особливої різниці для вчителів, які працюють, які розуміються, що таке педагогіка, що таке вчительство, немає. Тому що компетентність – це скупність, такий комплекс різноманітних знань, вмінь і навичок, які потім людина чи учень може застосувати в житті, чи в дорослому, чи навіть в повсякденному побутовому житті, там, на рівні 13-річного чи 14-річного. І раніше те ж саме було. Знання, вміння і навички – розумілося, що обов'язково людина вчиться і має їх здобути їх і обов'язково використати десь на практиці. Просто значення і зміст тих речей, про які ми говоримо раніше, був трошки інакший, зараз інакший. Але, як би там не було, скрізь і раніше, і тепер надається увага практичному застосуванню. Якщо раніше ось це практичне застосування знань, вмінь і навичок можна було дійсно десь примінити, тому що працювала промисловість, то зараз ми маємо речі, які трошки розбігаються з дійсністю. Ми будемо мати знання, вміння і певні навички теоретичні. Практично буде складно. Єдине, що можна буде застосовувати таку компетентність, як комунікативна там, чи інформаційно-технологічна, ці речі можна буде робити. Але, по великому рахунку, на мою думку, чогось кардинального стосовно ось цих речей для вчителів, які працюють, які вважають себе вчителями, немає. Хоча це сьогодні обговорюється як основна новація в змісті освіти в українській школі, новій українській школі. Будь ласка. Хочу доповнити пана Олександра стосовно того, що різниця є величезна, оскільки додається ціннісний компонент. На знання повинні перерости в цінності, ціннісне ставлення до довкілля. Оце ціннісне ставлення саме визначає цю відмінність компетентності від знань, вмінь і навичок. Попрошу режисерів дати нам визначення компетентності, яке ми взяли на сайті Міністерства освіти, і тут ми бачимо, що йде наголос. Компетентність – це не теоретичні знання, які діти отримують у школах зараз. Це впорядковані знання та вміння застосовувати їх у житті. Чому наводжу визначення? Бо дуже важливо нам потім буде проаналізувати, що йдеться про впорядковані знання і що йдеться про вміння застосовувати. Тобто ми ще маємо на цьому детальніше зупинитися. Пані Наталія, у нас представляє школу, яка вже в пілотному процесі випробовує державні стандарти. Випробовуються державні стандарти і якраз навчання компетентностей у початковій школі. На Тернопільщині є 4 таких школи, загалом по Україні більше там 100. От і відповідно ми вже маємо живий досвід, як це відбувається, і живу практику, з якою ви можете сьогодні поділитися. Наскільки відрізняється от навчання компетентностей насправді
по процесу. Від того, як ми раніше вчили дітей, тобто це вміти, знати, і наскільки це відрізняється в початковій школі? Я хотіла б сказати, що є велика різниця. Бо, наприклад, якщо ми хочемо дитину навчити їздити на велосипеді, то наша колишня школа так. Треба прочитати, переписати, запам'ятати, розказати, але сісти на той велосипед не знаємо, коли ми сядемо і коли ми вже поїдемо. А в теперішніх умовах, от, наприклад, наша така маємо розвинути компетентність, як усне мовлення. Дитина повинна вміти спілкуватися, вміти вислухати думку іншого, прийняти думку іншого, свою відстояти думку і аргументувати, чому вона така. І от ті вправи, які ми виконуємо на уроках, вони допомагають дітям освоїти ту компетентність на практиці. Прикладом того є, наприклад, ми кожного ранку зустрічаємося з дітьми в великому колі, де передаємо один одному теплу усмішку, комплімент. І в такий навіть спосіб дитина вже вчиться говорити іншому приємне і спілкуватися з іншими. І тут наголос, справді, ви говорите, передати теплу усмішку. Тобто різні так. форми комунікації, не тільки словесна, але й мімічна. Але навіть потиск руки може потиск бути. Руки, тобто... Навіть і усмішка, і навіть добрі твої очі, які подивляться. І ми просимо дитину не просто, от є дітки, які відвертаються, привіт, там, Максиме. А я кажу, ні, треба подивитися в очі і говорити з людиною, щоб ти бачив його очі і говорив йому приємно, і щоб дитині було приємно. Навіть в такий спосіб ми хочемо навчити дітей, щоб вони були спільнотою, щоб вони були колективом, щоб менше було агресії, щоб дитина, яка приходить в школу, була захищеною і відчувала, що там дуже цікаво, там є мої друзі, там є мої однодумці, яких я вмію вислухати і прийняти його позицію, навіть якщо позиція буде відрізнятися від моєї позиції. У цій новій школі, у цій де новій вчать школі. Компетентностей. Так, дитина, так. Дитина хотітиме навчатися, бо дуже багато раніше батьки, які віддавали, говорили, коли віддавали дитину в перший клас, дитина ще хотіла вчитися, потім, коли вже переходить другий, третій, вже не хоче. Тобто навантаженість відбивала бажання в дитини продовжувати навчання. Це буде? От ви ваш прогноз. Знаєте, важко спрогнозувати, але цікаво нам самим. Те, що ми вчимося за модельними програмами. Бо це програмами. Головне очікування сьогодні батьків. Чи буде легше? Однозначно буде. Цікавіше? Однозначно буде. А якщо буде цікавіше, значить буде мотивація та, що цікаво навчатися і цікаво отримувати не знання, як ми кажемо, а вміння. Бо знання можна отримати із гаджета. А вміння можна набути, коли спільно працювати в команді чи в парі, коли виконувати те, що допоможе і засвоїти знання, а разом з тим, як ми кажемо, навчитися їздити на велосипеді. Ну, ми розказуємо зараз, як ви навчаєте. Зараз можемо ще й показати. Мої колеги побували у вашій школі, і зрештою глядачі сьогодні можуть подивитися на очі дітей, які вчаться в новій українській школі, де вчать за новими стандартами і де вчать компетентностей. Попрошу режисерів дати матеріал про експеримент в новій школі до ефіру. Зберезька школа номер 1 – один із 100 навчальних закладів України, що бере участь у пілотному проєкті «Нова українська школа». Тут зовсім інший підхід до освіти. З першого року навчання дітей не заганяють у рамки, кажуть вчителі. Стандартних уроків більше не існує. Якщо дитині набридне писати, читати або слухати педагога, вона може стати з-за парти і піти гратися. Із дітьми одночасно працює двоє вчителів. Урок триває близько 35 хвилин, однак часових обмежень немає. Діти працюють, поки їм цікаво. Дітки з задоволенням приходять на заняття, вони спішають, навіть сьогодні один учень тягнув мене за ручку, каже, я вже хочу йти на урок, тому що їм тут цікаво, вони себе вільно почувають, вони вчаться самостійності, вони вчаться допомагати один одному. Вони навіть на перерві самі організовують свій час. Хтось, кому подобається складати щось, творити, вони складають із конструкторів різні речі. Кому подобається читати, бере собі самостійно книжечки і читають. І кому подобається грати, хто хоче більше бути активним, той може потанцювати під фізкультхвилинку. Важливу роль відіграє облаштування навчального простору. Парти розставлені колами або буквою «П», аби діти могли спілкуватися і працювати у групах. Класна кімната поділена на різні зони – комунікативна, тематична, зона відкриттів, вчителя та тиші.
Кожен школярик сам обирає, чим йому займатися. Невимушена атмосфера розвиває почуття свободи і незалежності, кажуть освітяни. Така школа до вподоби і малятам. Там, бо тут можна вчитись багато разом. А що нового ти дізналася в школі? Що треба бути чемними. Що тут можна гратись. І що тут вчитися. Тут танці мені дуже подобається. Ще фізкультхвилинка подобається. І мультики. Навчальна програма для першого класу передбачає 7 дисциплін – математична, природознавча, технологічна, інформативна, мовно-літературна, суспільно-історична і соціальна. Уроки інтегровані, тобто об'єднуються навколо цікавих для дитини тем. Окрім цього, першокласники вивчають іноземну мову, мистецтво і займаються фізкультурою. Більшість занять проходить в ігровій формі. Підхід до кожної дитини індивідуальний. Хтось може навчитись писати через місяць, хтось – через рік. І це нормально, кажуть вчителі, тому нікого не підганяють і не ставлять оцінок. Домашні завдання тепер мають не діти, а батьки. Перше, діти будуть працювати в групах, а не індивідуально, або в парах. Це є взаємодопомога, наприклад, підтримка, допоможе дитина іншій, щось, що виконувати треба, як правильно треба виконати. Далі вчитель більше використовує, не стоїть і пояснює, а роздає завдання, які діти виконуючи навчаються. Більше діяльнісного методів, ніж методів таких, що тільки вчитель стоїть, пояснює і розжовує, а все рівно більша частина класу не слухають і не навчаються. Десь 20% – це пояснення вчителя, а 80% – працюють учні. Самостійно, в парах, в групах. Експериментальні класи добре забезпечені технічно. Кошти на це виділили в Міністерстві освіти. Нова українська школа і, власне, закон про освіту, який прийнятий нещодавно депутатами Верховної Ради, говорять про перше виділення коштів – це 1 мільярд гривень для покращення, власне, матеріальної бази для початкової ланки. Зараз виділялася переважна кількість коштів з місцевих бюджетів для того, щоб ми могли частково забезпечити ці класи, але разом з тим ми працюємо і над тим, щоб з обласного бюджету ми виділили кошти для мобільних меблів. Цьогоріч проекти випробовують у кількох навчальних закладах кожної області. Якщо експеримент виявиться вдалим, то вже з наступного навчального року зміни будуть запроваджені в усіх школах країни. Ну, от атмосфера, звичайно, дуже позитивна, і це відчувається навіть через екран. Пане Олександре. Ну, насамперед, я хочу сказати, що взагалі добре, що закон прийнятий, тому що певні позитивні зміни відбудуться так чи інакше, навіть на рівні розмов і на рівні того, що вчителі замисляться. Але, скажу так, подивившись оцей сюжетик і прослухавши пані Наталію, хочу сказати, що по великому рахунку ми... Ну, чогось такого нового не зробили, тому що в багатьох школах, зокрема, я побував в майже, ну, скажімо, в кожній області, бачив багато вчителів, багато шкіл, побував за кордоном, подивився на ото все, що там є, і порівняв з нашим, то велика різниця. Знаєте, не в тому, що діти усміхаються, ми усміхаємося, це повинно бути при старому законі, при новому законі є поняття «діти і вчителі», є поняття особистості, і це само собою зрозуміло. Для того, щоб в очі дивитися дитинці, не потрібно ніякого закону. Але створена зона комфорту, створена зона інформації і так далі. Ви розумієте, в чому суть? Класна, це в класі кімна... ви маєте в класі, так, в класі. В класна кімната розміром 50 квадратних метрів, ви єдину зону можете створити, це зона, де сидять діти, тому що нема де розмахнутися, нема де розійтися, правда? Тобто є рекомендації, які не збігаються з можливостями. Вони не збігаються, так. Це добре, що люди хочуть, роблять і так далі. Просто-напросто для того, щоб чітко зробити відмінність, навести і сказати, чи одне й те саме компетенції, одне й те саме раніше, треба взяти той закон попередній і теперішній. Значить, пані Алла сказала, що ціннісний характер накладається. Ціннісний характер на оці вміння знання в попередньому законі накладався через виховну роботу. Зараз його просто зробили
загальним. Тому що ну, там було навчити, так, виховати. Так, виховати. В ході уроку завжди. Ні, розуміти, це вже потім додавалося. Слово навчально-виховний процес зараз замінений словом освітній процес. Те, про що, допустим, там, ми говоримо вже років з 5, що як за кордоном є едукаційний процес. Тепер це замінили. Відповідно, якщо порівняти ці два ті закони попередні, то іншими словами ми назвали трішечки, але я, як казав, не є баба Яга, що проти весь час. Воно повинно так бути, але разом з тим нам ніхто не заважав раніше цього робити. Хоча, пане Олександре, пам'ятаєте, був час, коли говорилося про те, що педагог – це модератор. І так навіть говорили про те, що окрім цього, що економічна ситуація впливала на пониження авторитету вчителя. Ну, так. І ще й оця комунікація, так. Що педагог – це модератор. Зараз, що позитивно, що закон, по великому рахунку, визнає, що без вчителя навчальний процес, успішний навчальний процес, не відбудеться. Це моя думка. От так збоку подивившись і маючи теж педагогічну освіту першу, я от так дивлюся, що зараз зроблений чіткий акцент. Бо насправді закон не лише не дозволяє, він покладає відповідальність на вчителя. І реалізація, тобто цих компетентностей, повністю побудована на роботі вчителя. Через свободу вчительську. Через вчительську, якої не було в інших, правда, законах. Вона була просто, ми її не відкривали для себе її. Вона трошки інакше була, так, я з іншими знаю, але все залежно від адміністрації. От ви працюєте в школі заступником директора, від вас багато залежало, щоб вчителі бачили ту свободу. Але зараз ніби, скажімо так, користь закону в тому, що ніби цей закон дав трішки крила. От, нате вам свободу. Ви відчули це? Ні, я не відчую, мені все рівно. Тобто, мені все рівно, що ви відомий якраз тим, що ви створюєте різні творчі атмосфери в своїй школі. Наскільки це дозволяє територія і навчальна програма? Так, от якраз територія і програма, так. Правильно ви сказали. Гаразд. Хочу сказати, що все ж таки, попри це, що ми кажемо, що от, на даний момент затвердженням пана Олександра, ми назвали ті речі, які були, просто іншими словами. Можливо, десь трішки систематизували, це теж добре. Чіткіше назвали, це теж добре. Але водночас в суспільстві є великі очікування від цього нового закону. Бо є соціологічні дослідження, які вказують на те, що в першу чергу люди хочуть змін від реформ – це якості освіти. А це, іншими словами, означає, що ну, люди не задоволені тим тою якості освіти, яка є. От, і я попрошу зараз це прокоментувати нашого гостя в іншій студії, пана соціолога Андрія Гірняка, а режисерів дати нам, власне, соціологічні дослідження очікування, цю інфографіку. Ми переглянемо її, от. Так. Ну, і ми бачимо це дослідження ТНС України. Бачимо на першому місці це забезпечення все ж таки якості шкільної освіти. Ну, матеріально-технічна база, підвищення кваліфікації вчителя, оновлення навчальних програм. От. Тобто є великий запит на те, щоб школа змінювалася в першу чергу в терміні якість освіти. Це дуже важливо. І потім ми обговоримо, чи дає відповідь цей закон і всі ці певні аспекти, які передбачені, зміни, які передбачені, щоб будемо їх обговорювати, відповідь на те, чи буде ця нова якість освіти. Бо люди хочуть якоїсь нової якості освіти, яку вони можуть помітити. І не дарма вас питав, наскільки от змінилося все це, бо ми, ну, і зараз, якщо нас глядачі дивляться, тобто вони, батьки, можуть сказати, а як вони можуть на сьогодні відповісти, коли вони помітять різницю між школою, яка була до цього закону, і новою школою, і новою українською школою, яка настане після дії цього закону, бо він ввійшов в юридичну дію, але насправді зараз експерименти проводяться в початковій школі, а повністю вступить в дію аж 1 вересня 2018 року. Отже, пане Андрію, коментуємо результати соціологічного дослідження. Ну, я хотів би зауважити, що як
Соціологія – це така наука, що як поставиш запитання, такий результат приблизно і одержиш. Коли ми робили дослідження паралельне, і ми поставили проблему освіти поряд з іншими проблемами, наприклад, зарплат, пенсій, доріг, ЖКХ, інших, то освіта турбувала людей в другій половині всіх проблем. Тобто це не найбільша така болісна точка суспільства, яка турбує людей першочергово. Тобто ми по цьому зробили висновок, що освіта не є вкрай поганою. І більшість населення, вона все-таки в тій чи іншій мірі влаштовувала. Тепер якщо ж запитувати саме, що би ви зміняли саме в освіті, тобто обмежити до освіти, то звісно, що якість люди виносять на перше місце, а форму на друге місце. Так? Тобто це формозмістовий аспект. І люди закономірно сказали, що якість вони хочуть одержати першочергово. Але я хотів би також, як освітянин, зауважити, що хто буде робити цю реформу, власне. Бо це в контексті соціологія вивчає проблему цілісно. Тобто інститут освіти – це лише один з інститутів суспільства. І, відповідно, реформувати одну сферу в розрізі інших неможливо. І, на мій погляд, що це нарізається той самий пиріг, але іншим способом. Розумієте? Тобто йде мова про ефективну соціалізацію підростаючого покоління. Так, будуть мінятись певні форми, деякі акценти зміщуватись. Тобто, що людина, яка закінчує школу, могла виконувати ту соціальну функцію, яка вона собі обере в суспільстві. Та, була готова виконувати її. Тобто, чи готовність батьків і дітей, ймовірно, вона є і є затребуваність. А от, власне, хто буде ефективно це реалізувати? Я один приклад наведу. Скажімо, статус вчителя – і, відповідно, хто йде в педагогічні вузи зараз, і якість наших освітян трошки, інколи з педагогічного приходить людина, заповнює заяву на прийняття на роботу і питає, це реально, на моїх очах було. Він пише, педагог. Педагог, каже, чи педагог, з літерою Г чи Х? Питання. Якщо в нас народжуються живі анекдоти. Такий статус вчителя, коли, скажімо, директор – це в нас прораб, так? А не, так, власне, якийсь методист, скажімо, і так далі. Вчитель, скажімо, також, основний механізм навчання дітей – це наслідування. От дитина чи хоче наслідувати своїх батьків і вчителя, бути схожим чи ні. Так? І починаючи, власне, чи готовий вчитель за рівнем кваліфікації і своїм соціальним статусом і своїми компетентностями реформувати цю систему. Тобто ви маєте на увазі, що особливо в початковій школі діти будуть тоді наслідувати ці компетентності і наслідуватимуть, скажімо, якусь етичну поведінку, наслідуватимуть, як реагувати на суспільні виклики, в тому випадку, якщо вчитель буде для них авторитетом. Скільки би він не говорив про це, як би не показував, якщо він власними діями це не робить, то для них це не буде результативно. І ще одна маленька ремарка. Дивіться, у нас була навчально-виховний процес, так? От виховний саме який цінності, норми формував. І от якщо взяти прокурора Поклонську з Криму, яка закінчила нашу школу українську, наш вуз, і відповідно стала оплотом сепаратизму, і про яку навчально-виховну систему можна було говорити. Тобто вона не була ефективна, так? І виховний процес був неефективний. Тобто, а чи ми зробили висновки і роботу над помилками, чи ми зробили, створюючи
чи це щось нове? Коли проаналізуємо компетентності, чи там в законі хоча б закладені, зроблені висновки з того, що не спрацювало, як каже пан Андрій. У нас є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Це телефонує у студію Мілляновська Ніна. Шкода, пане Ігор, що... Алло, чуєте мене? Чую. Шкода, що мене не покликали сьогодні на ефір. Я би хотіла багато що сказати, але на про жаль... Про школу. Ви можете сказати зараз, в прямому ефірі ви теж... Ну, дивіться, наприклад, хотіла б звернутися до пана соціолога, який згадував Поклонську. Знаєте, мені здається, що наше суспільство перекладає багато що з ролі сім'ї на школу. Школа починає, стає відповідальною бути за буквально все, що відбувається в суспільстві. Мені здається, що все-таки в першу чергу виховну функцію повинна виховувати родина. Цінності моральні, виховувати патріотизм і так далі. Звичайно, школа може долучатися, можливо, щось спрямовувати, допомагати сім'ї. Але, розумієте, абсолютно ізолювати в цьому сенсі сім'ю від цього процесу просто неможливо. Комфортне середовище для дитини в першу чергу в сім'ї. І якщо Поклонська в нас бідненька така от недолуга вийшла, то це не означає, що вся виховна система у школі потрібно її викинути на сміття. Це перше. Друге, ви знаєте, реформу я бачу зараз у школі тільки формальну. Вона не стосується змісту навчання. Програми у нас перевантажені. Кожне полегшення у спрощення програми у нас виливається в те, що програма у нас тільки не ускладнюється. І всі ці процеси, які зараз відбуваються, вони, чесно кажучи, мене надзвичайно засмучують. Тому що ми фактично зараз, наприклад, зарубіжної літератури, ми маємо переписування вузівської програми у шкільний формат. Це я собі уявляю, що відбувається тільки з математичних дисциплін чи з природничих дисциплін. Це просто жахливо те, що зараз батьки по великому рахунку повинні звертатися не до школи в цій проблемі, а до міністерства. Які міністерство спускає вниз у школи програми? Ви розумієте, вчитель може підняти 5 цеглин, може підняти 10 цеглин, але якщо вчителю дати 200 і 500 цеглин, це просто завалить його. Зараз ми маємо школу, яка завалена і у плані вчителів, і у плані адміністрації, і діти завалені цими цеглинами. Вони не можуть це все підняти, це неможливо просто. І фактично ми зараз говоримо тільки про форму. Ніхто не пояснить, що таке компетентності, що таке компетенції для школи. Це все тільки загальні фрази, красиві, розумні, які завгодно. Але якщо ми вчителя обклали з усіх боків різного роду регламентацію, це не можна, туди не ходи. Перекреслювати помилку тільки згори вниз і тільки справа наліво. Заповнювати дату в журналі тільки через косу лінієчку і тільки чорним кольором ручки. Там як ставляться лапки, як що. Цього у вузі немає. Я з цим ніколи не стикалася у вузівській роботі. І те, що в школі нам говорять, що вчитель повинен бути вільним, творчим. Ніколи людина, яку затвумили, загнітили до крайньої межі, не може виховати вільними дітей. Ви розумієте, я абсолютно погоджуюся з паном директором 6-ї школи Стопчуком в тому, що дайте свободу вчителю. Не тільки розграфіть приміщення на відпочинкову зону, на зону діяльності твої, але і людині довірте вчителю в кінці кінців. Ви знаєте, сьогодні я дивилася по телебаченню програму про фінську школу, точніше про фінські дитячі садочки. Вихователь у звичайному фінському садочку має 4 вихованців у групі. Якщо це ми говоримо про маленьких дітей, про старшечких дітей, то ми говоримо про 7 вихованців. Тут ми маємо ефективну роботу. Мушу дякувати, тому що ви водночас поставили дуже багато проблемних питань, і ми хочемо їх тут зараз обговорити. Тобто, чи закон дає відповідь на ці речі? Чи він дає більше свободи? Чи він додає більше вихованців, помічників для вчителя? Тобто, бо ми якраз ставимо питання, як навчатимуть дітей? Чи це справді по-новому? Ну, новий освітній закон, чи він це дає ці відповіді? Розумієте, справа в тому, що
Ми ще вас потім підключимо, якщо ви зателефонуєте. А зараз мусимо обговорити з гостями програми. Так. Гаразд, дякую. Ага, дякуємо. Можна поаплодувати, то вже дійсно гарні речі. Людина піднімає так. Єдине, що трошки песимістично, трошки веселіше нам потрібно бути все-таки. Але знову, а я опущусь знову ж так само песимістично скажу. Дивіться, працює вихователь, працює вчитель. Він має певні права, певні обов'язки і свободу, скажімо так, велику чи маленьку. І от він працює за такою системою, нуднувато, скучнувато, ходить на роботу і так далі. І тут приходить закон, банц, давай працювати по-новому. Невже ми віримо, що та людина почне раптово працювати по-новому? За місяць, за два, за рік не буде. Є таке поняття, що, ну так, грубо кажучи, якщо людина є ось такою, то вже в дорослому віці, то дуже важко її переформатувати. А закон якраз мав би переформатувати. Але знову ж скажу... Ну там вже ж передбачена сертифікація, більше свободи в діяльності навчального закладу. Закон, на превеликий жаль, іде в невеличку таку розбіжність з нашим менталітетом. Значить, як пан соціолог говорить, все-таки картина, яка в нас є в нашому суспільстві, ставлення до освіти є ось таким іменно, або задоволені достатньо більш не потрібно, або зовсім незадоволені. Тому сказати, що закон зробить щось хороше, дуже складно. Давайте однозначно поставимо питання. Свободи більше чи ні? От ви прочитали закон. Свободи там більше? Так, більше. Це однозначно. В яких питаннях більше? Давайте конкретизуємо, щоб батьки знали, і вчителі інші знали, програма, які не прочитали. Більше сказано, що, я буду цитувати, як в законі сказано, що якщо вчитель має навчальну програму, він може змінювати цю програму так, як йому заманеться, єдине, дотримуючись державного стандарту. Але, якщо він хоче вийти за межі державного стандарту, він розробляє свою авторську програму і затверджує. Практично, процедура так, затвердження так, складна? Практично, складніше. Складна трошки, але можливо. Практично так і було раніше, тільки було сказано іншими словами. Теж так само. В нормальних школах, скажімо там, до вчителя претензій не було, яка має бути структура уроку. Структура уроку має бути довільною, такою, щоб був ефект і результат. От і все. І це було і раніше так само. Але просто ми думали, що, бо так звикли з радянських часів. Гаразд, перевантаженість навчальних програм, бо про це ми дуже часто говоримо. І якраз я, спілкуючись з тими батьками, які сьогодні теж мають дітей, і от вони всі просто, ну просто, вони кажуть, так, що їхні що? Діти як на роботі. Вони не мають вільного часу. Тому що вони зранку йдуть, ввечері приходять, а потім ще потрібно робити уроки. І, тобто працюють цілодобово. Ми не можемо дорослі працювати цілодобово, а тут ми даємо навантаження на дітей, яким треба систематичний відпочинок для того, щоб вони відчували радість від навчання. А не тільки просто радість від навчання, бо коли є позитивний настрій в людини, то вона по-іншому підходить до буденних речей, по-іншому підходить до того, що щось треба зрозуміти, завчити і навчитися робити через «не хочу» навіть. От тому нас як сьогодні буде з навчальними програмами? От ми можемо сьогодні це сказати нашим глядачам? Особливо батькам. Так, сказати, як воно там буде далі. В початковій школі можемо сказати, що, можливо, вони так запевняють, що знання ті самі має дитина отримати, але по-іншому отримати. І основною такою ідеєю нової української школи – це цінність дитинства. І тому дитина має отримувати ті знання, граючись і дієво. Тобто виконуючи певні завдання. А це не те саме, що від перестановки доданків сума не міняється? Тобто чи не те саме навантаження? Єдине, ще я хочу сказати, яка свобода. Що, наприклад, ми маємо очікування, але не на кінець першого класу, на кінець другого класу. Тобто тут може бути довільний ріст дитини, що дитина не дивиться, от сьогодні вона має вивчити табличку множення, а вона її може вивчити до кінця, наприклад, там четвертого класу, хтось вивчив в третьому класі, а очікування будуть на кінець четвертого класу. Чи очікування на кінець другого класу. Гаразд, а як тоді будуть діти складати ЗНО в четвертому класі? Там ж буде, ну, своє ЗНО. Кажуть, що, можливо, і не буде такого, як ЗНО. Можливо, і навіть в четвертому класі оцінювати не будуть тих учнів. Ну, але це ще в проєкті ми не знаємо. Але перші, другі класи точно не будуть оцінювати. Не будуть, але четвертий, але ну, уявіть собі, якщо дитина одна навчилася рахувати до третього класу, інша дитина навчилася рахувати до другої чверті першого класу. Ну, по-перше, але це вона різна навчилася робота. Рахувати. А якщо, наприклад, дитина вчиться але та, в школі... Але та, яка вже навчилася до другої чверті першого класу, їй вже нудно рахувати разом з іншими. І вона вже, напевно, навчилася множити і ділити. А ми будемо їй давати завдання, де вона має один додати один. Ні, вчитель має враховувати, хто що знає, і давати індивідуальні завдання. Будь ласка, нашим експертам слово. Я хочу повернутися до того, що освіта має три виміри.
Перше, що це, оскільки вона регульована державою, то закон відображає стратегію соціально-економічного розвитку, тобто інтереси держави як об'єднання громадян. Це по-перше. Другий вимір – це що освіта є послугою, яка задовольняє потреби споживача на задержавний, комунальний та або приватний кошт. І третій вимір – це що освіта – це задоволення інтересів споживачів освітніх послуг, тобто батьків і дітей. Якраз, третє, це дуже важливо. Ми говоримо, чи будуть задоволені інтереси дітей, чи вони будуть мати якісну освіту і не перевантажену. Бо ми на сьогодні можемо говорити, що у нас на навчальних планах є все. Але не можемо сказати, що це перевантаження переростає, тобто вся ця насиченість, якщо може слово перевантаження, я не знаю, може для когось це не перевантаження. Оця насиченість інформацією, предметами і навантаженням, вона не завжди переростає в якість. Так, пане Ігоре, дивіться, якраз чи потрібен був цей закон? Він був дуже потрібний. Чому? Тому що в сучасних реаліях України багато суперечностей виникло між цими трьома компонентами, про які я говорила. І от закон поставив за мету і намагається реалізувати їх за допомогою трьох концептуальних таких положень. Перше положення, що визначальна роль держави і суспільства у формуванні стратегічних завдань. Друге положення і забезпечення соціально-економічного розвитку держав з врахуванням особистісних потреб кожного учасника навчального процесу. Тут йдеться і про учня, і про його батьків, і про студента, про викладача. Друге – це оновлення системи управління освітою, її організації та змісту. Пані Алло, ці речі, вони адміністративні, ми можемо їх прочитати. Пані Наталія якраз хоче відкоментувати. Так, відкоментувати, що ви говорили, що перенасиченість предметами. Оце врахував якраз закон про освіту. І в нас є такий інтегрований предмет, де зінтегрували багато предметів в один. Там і зінтегрована є і година математики, і мови, але разом з тим природознавство, основи здоров'я, громадянська освіта, трудове навчання, технології, які акумулюють, і дитина може, навчаючись за темами в тому інтегрованому курсі, пізнавати світ. Це дуже добре, тому що деякі предмети, і основи здоров'я, природознавство, і, наприклад, українська чи математика, вони дублювали теми. І от дитина тим була перевантажена. А тепер той дубляж знятий, і є дуже цікавий курс, де дитина, наприклад, ми вивчали природознавство і бачили, що діти не дуже засвоїли його, а коли ми вивчаємо тему, от, наприклад, ми вивчаємо «Я і моя батьківщина». Це інтегрований, це візьмемо з курсу «Громадянська освіта», так? І ми цілий тиждень говоримо про батьківщину. Ми говоримо, що таке батьківщина, чому слово «батьківщина» і «батько», вони споріднені, мають одинаковий корінь, бо говоримо про те, чи ми зможемо когось захистити і як ми можемо прислужитися батьківщині чи своїм рідним. І коли дитина цілий тиждень говорить про те, коли ми створюємо паспорт України, коли діти в першому класі клеють герб, прапор, карту України зафарбовують, пишуть столицю, слухають пісню про Україну і, повірте, приходять на другий день. Музика, і історія, і геральдика. Приходять на другий день до школи і просять, включіть пісню Тіни Кароль, і хай мама послухає, і вони вже собі наспівують. Значить, це передає те, що дітям цікаво, і вони запам'ятають. Я, до речі, хотів запросити, чи, точніше, запрошував до нашої студії експерта з інтегрованих уроків, це пан Микола Николин, який мав свій час експериментальний клас, якраз були інтегровані уроки. Він обіцяв, що, можливо, нам зателефонує прямий ефір, бо, на жаль, він не зміг прийти, і розкаже, власне, наскільки це справді позитивна ідея, яка, якщо буде запроваджена в усіх класах, вона може мати достатньо успішний результат. Ну, сподіваємося, що він приєднається до нашої розмови. Також хочу, бо є вже перший пост під нашою трансляцією у Фейсбуці. Пан Ігор Верденець написав: «Наші діти, вишколені в наших школах, легко адаптуються і за кордоном, на превеликий жаль. На превеликий жаль, що так. Але нашим вчителям і нашій школі оцінка висока. Прошу ведучого висловити вдячність нашим педагогам». Дякую. Це реалії сьогодення. Так воно і є.
Будь ласка, будь ласка. Я хотів ще доповнити якраз оцей принцип, що пані Наталя розповідала, він дійсно цікавий. Ви якраз сказали про пана Николина. Якраз він займається інтегрованим курсом і проблемою, яка раніше це називалося комплексно-хвильові уроки, те, що ви розказали. Це прекрасно. Пану Николину закону ніяко не потрібно. Він наперед іде і робив якраз такі інтегровані уроки. Це похвально для тих вчителів, які так розвиваються. І я ще одне хочу сказати. От ми говорили про компетентності, не про компетенції, компетентності. Дивіться, як я зараз назву, зроблю такий вислів. Ви вгадайте, ці компетентності до закону нового були дієвими чи після нового? А давайте я попрошу режисерів зараз нам дати от інфографіку компетентності, і ми якраз будемо звіряти. Ви будете називати, а ми будемо звіряти. Ключові компетентності дайте нам, будь ласка, щоб ми дивилися, і от зараз звіряли. Будь ласка. Вони тут розписані, тому що в молодшій школі є 8 компетентностей, визначилися, а в старшій 11. Але їх можна звести до наступних. От послухайте, будь ласка. Будь ласка. Випускник школи повинен обов'язково навчитися вміти жити в злагоді з самим собою і з навколишнім світом. Соціальна компетенція. Повинен вміти бережливо і розумно ставитись до грошей. Теж так само. Повинен навчитися в школі вибрати професію до душі, щоб потім прогодувати себе і свою сім'ю, і повинен бути патріотом. Скажіть, будь ласка, це до закону? І вам подобається, щоб ваша дитина так виховувалася? Ну, чи так, після закону? Те, що ви тут перерахували, є екологічна грамотність, так, здоров'я, життя, соціальна і громадянські компетентності, підприємливість, так, загальна культурна грамотність. Я б сказала, не розвивалася ніколи підприємливість. Так. Ну, бо у нас інший світ був. Так, підприємливість. Але от, і уміння вчитися впродовж життя, здається, ну, теж не дуже. Не дуже. Тобто підприємливість і уміння вчитися впродовж життя, оці вони включені? Ну, і я би сказала, знаєте що, от громадянські, так не було дійсно, чому трапилося це і на Донбасі, і в Луганській області, що дійсно та громадянська компетентність не так виховувалася, як потрібно. Що але єдине, що в законі все-таки не прописано, як вона має виховуватись. Розумієте, там загальні слова, як пані сказала по телефону для нас, все-таки недопрацювання, і можливо, можна буде поширити, яким чином її розвивати. Ми маємо зрозуміти, що громадянська компетентність, яка називається громадянською, вона навіть не, ну, не так сказати, не виховується, вона виникає на основі прекрасного життя в сім'ї, в родині, в школі, в країні. Виникає. А соціальних умов для виникнення поки що немає. Тому невеличка розбіжність є. Ну, надіємося, тут якраз в мене наступне питання, я перепрошую, в мене наступне питання, це... Тому що час біжить, а як сьогодні вчителі, бо з 1 вересня, ще раз наголошую, 2018 року, власне, всі ці компетентності повинні застосовуватися, вступають в силу і повинні застосовуватися в усіх класах школи нової. Не в усіх, в перших класах. В перших класах, так, але з 1 вересня якби навчання має бути, навчальний процес все ж таки використовується в усіх. Там з 1 січня там якісь вступають певні норми 2018 року, а з 1 вересня 2018 року там вступає все повністю. То відповідно, у мене запитання, а як батькам сьогодні, так би мовити, перевірити свою дитину от, і перевірити навчальний процес? Як батьки мають зрозуміти, що дитину навчають по-новому? Щоб формують їхні компетентності. А не просто, як і раніше, просто заучують якусь певну інформацію і мають діти знання. Будь ласка. Ну, якщо дозволить, так. Насамперед хочу сказати, що є ще таке поняття, як емоційний інтелект. От якраз і оці речі, пов'язані з компетентністю, як пізнати батькам через певний період, не через місяць, не через два, а пізніше, як дитина реагує на саму школу, в принципі. Як дитина розповідає і вміє спілкуватися з людьми. Це те, що ми говорили, що оце, дитина так, повинна хотіти ходити до школи і вчитися. Так, і вміння розумітися в тому, що почуває і відчуває інша людина, коли вона з нею спілкує. Це є поняття емоційного інтелекту. Якраз батьки побачать ось таку насиченість, піднесеність в прийняті світом, ну, як ви казали, і усмішки, і так далі, це, на це покладається надія. Дитинство повинно бути радісним. Ясно, скажімо, не повністю вже все, що було в іграх, щоб діти нічого іншого не знали, а і багато інших компетентностей опановували. Але перша ознака ось така – це емоційна піднесеність, емоційний інтелект. Розвинутіші. Я попрошу режисерів ще раз дати нам інфографіку з компетентностей і звертаюся зараз до пана Андрія Гірняка, який в нас є і соціолог, і психолог. От, і в мене таке запитання до вас, оскільки це не прописано в законі, от ви, як ви вважаєте, як ми от в класі, як діти повинні зрозуміти, відчути, що їм формують якусь там компетентність, до того, що це певні терміни, там, громадянська, так? Не треба, можливо, розуміти. Може, не треба розуміти, але і треба якось, вони мають це, ну, вони мають дійти до цього, так? Бо вони ж потім ще це ж якось якимось чином має перевірятися на практиці, так? Бо ми ж говоримо, що ми сьогодні в навчальному процесі будемо вимірювати незнання, тобто оцінювати незнання
а вміння застосовувати знання. О, будь ласка. Власне, я як психолог можу сказати, якщо є мотивація до будь-якої діяльності, то і буде результат. Тобто, якщо буде відповідати і провідному виду діяльності, ігрова діяльність – це провідна в дитячому садочку. Все-таки в школі – це вже навчальна діяльність. Якщо буде враховувати вікові кризи, психічні новоутворення, які будуть. Тобто будь-яка освіта має базуватись на психології. І відповідно, основне в школі – це мотивація. Мотивація викладача, вчителя і мотивація дитини. От я вам покажу два приклади. В радянській школі, який ми казали, що це взірцева і так далі, вивчали іноземну мову 10 років і потім ще 5 років вивчали іноземну мову в вузі. І за 15 років діти не володіли іноземною мовою на рівні застосування. І навіть сучасні сивочолі професори, директори шкіл, які вчились в радянській системі, вони не володіють вільно іноземною мовою. Сучасні студенти, який повчив півроку, або заробітчанин простий, який поїхав на 3 місяці за кордон, він вільно опановує за 3 місяці цю мову. Так? Подивіться, якщо є мотивація, студенти і навіть учні випереджають вчителів, вони змушують їх йти попереду. Подивіться, ефективність сучасної освіти, IT-технології, я вже раз сказав в цій студії, українські айтішники входять в трійку передових в світі поряд там Росія, Індія і Україна. Це новітні технології, передові, інтелектуальні. І що їх більше навчили, скажімо, вчителі, які важко справляються з гаджетами сучасними. Тобто настільки програмісти українські, це молоді хлопці і дівчата, які випереджають час і навіть освітню систему. Але якщо вони вмотивовані, якщо створені правильні соціокультурні такі обставини, вони готові вчитись, розвиватись. І, це результат більше, наскільки я розумію, самоосвіти. Це так, не мотив... питання закону, ні в якому разі. Законом щось... Це те, що записано в компетенцію. Якщо сім'я розпадається, розпадається сім'я, і ми законом примусимо чоловіка любити дружину, а дружину піклуватися про дітей. Можна це законом домогтися? Та ніколи. Відповідно... Мають створюватися умови. Я вам дякую. Є наступні питання, які я хотів би теж обговорити, що ми встигли їх обговорити. У законі є певні речі, які говорять про напрямок до демократизації освіти. І це багатьом може подобатися. Ну, наприклад, якщо батько добре знає англійську мову, цей приклад наводиться якраз в тексті, я його прочитав на сайті Міністерства освіти, він може сказати і написати заяву відповідну до дирекції школи, про те, що він сам буде вчити свою дитину англійської мови. Але тоді дитина може не ходити на уроки англійської і, коли відбуваються уроки, займатися іншою справою, яка є корисною для дитини. Як ви вважаєте, ця норма, як демократична норма і право на це, на користування такою нормою, наскільки воно для вас, як вчителів, не створює дискомфорт? Бо я знаю, що в освіті ми домагаємося певного результату через систему, через наступність в освіті, в освітніх предметах, через контроль цієї системи. Як тоді контролювати цього учня? Оце виписано, не виписано? Як йому виставляти оцінки? Зрештою, багато батьків можуть піти іншим шляхом. Вони будуть наймати просто репетиторів і на багато предметів. І взагалі не будуть ходити до школи. Тут в мене виникає запитання. От як ви до цього ставитеся? Що ви б радили батькам? І як ви сприймаєте цю демократичну норму? Бо вона все ж таки демократична.
Якщо дозволите, насамперед, поки що така дія не вступає в силу, скажімо так, закон щодо того, що дитина може... Але закон передбачає це. Передбачає. Ми вже чули не один раз, що орієнтовно десь до 100 різноманітних галузевих актів має бути прийнято, щоб воно вступило в силу, тому питання поки що вивчається, але воно актуальне і є на обговоренні. І може бути таке, що з 1 вересня 2018 може вступити. Років з 10, з 8 тому на різноманітних форумах звучало такий термін, що школа не буде єдиною інституцією, яка буде давати знання. Це якраз, скоріше всього, спрямовує на те, що можна буде знання здобувати різними способами. Уже є дистанційна форма навчання і так далі. Відповідно, ось цей нюансик теж може бути. Єдине, потрібно дійсно обговорити про доцільність, бо, зокрема, заміна занять в гуртку уроків фізкультури, вона і на думку батьків, і на думку вчителів, і дітей не є такою, щоб була позитивною, демократичною. Вона демократична, але не є такою позитивною, було би дуже добре. Щодо інших предметів, зокрема англійський, в цьому, звичайно, є певний зміст. Але це має бути врегульовано законами, щоб не було суто таких організаційних проблем в школі безпосередньо. Я би хотіла сказати, як мама. Наприклад, мої діти особисто займаються тенісом. Ходять 5 разів в тиждень і солідно займаються, їздять на змагання. І мені здається, в школі урок фізкультури не дасть дитині того, що дає займання в секції. Але доповнить. Ну, доповнить, але, можливо, якщо би хотіли, то можна, ну, щоб і не відвідували. 5 разів – це багато, це велика норма, це вже великий спорт пішов, скажімо так, більше ніж середній. Гаразд, щодо цього питання, я попрошу зараз режисерів дати нам коментар пані Ольги Хоми, вона начальник управління освіти Тернопільської обласної адміністрації, урок фізкультури. Цей коментар зараз ми послухаємо. В неї є своя позиція, і вона каже, що це вже обговорюють теж на рівні міністерства і будуть вносити, можливо, якісь, от те, що ви говорили, багато доповнень, можливо, будуть вносити доповнення, якщо вважатимуть, що це може якимось чином порушити навчальну систему у школах. Будь ласка, дайте коментар до ефіру. Що стосується спортивних та музичних гуртків, де ми говоримо про те, що діти можуть не відвідувати уроки, насправді моя особиста думка, і не тільки моя, сьогодні ми також це питання обговорювали із директорами навчальних закладів, уроки фізкультури дають сформовані для середнього учня. Якщо ми візьмемо гурткову роботу або будь-які інші спортивні секції, сьогодні навіть говорилося про те, що високий спорт. Що це високий спорт? Діти, які дають показники, тобто діти, які мають певні задатки, або ми їх називаємо обдарованими дітьми, в будь-якій сфері. Якщо ми візьмемо дітей, які не вміють співати, так? Але вони мають бути обізнані, тобто для них урок фізкультури, урок музики – це є обов'язковий. Урок фізкультури для дітей, які не мають задатків для спорту, це також має бути обов'язково. Що стосується документів, я думаю, роз'яснення до цього однозначно будуть з Міністерства освіти. Але сьогодні, от, власне, спілкуючись, ми дійшли висновку, що таки діти… Бажано, щоб всі відвідували як уроки фізкультури, так і уроки музики. Адже урок фізкультури в нас сьогодні зведений фактично до вправ, як таких заходів і спортивних навантажень, які були раніше, цей предмет не несе. Я навіть погоджуюся на те, щоб цей предмет не оцінювався, але діти брали безпосередню участь. Ми бачимо зараз дуже багато випадків, що батькам легше взяти довідку про те, що дитина на спецгрупі, ніж для того, щоб дитина хоча б трішки займалася. Те саме стосується і уроку музики. Коли ми не можемо, хай би не оцінювався він, але дитина десь всебічно має бути розвинна. І, власне, школа – це той заклад, так, та структура, яка має наповнити дитину з всіх предметів, з всіх спеціальностей, хоча б потрішки. Тому що спортивні секції – це більш краще, більш якісно, і діти їх відвідують. Але ми візьмемо інший пріоритет, ми говоримо про місто Тернопіль, але ми можемо взяти сільську місцевість, де гуртків, як практично, таких немає. Тобто ви вважаєте, що цей
аспект в законі потрібно трішки підправити. Звичайно, тому що хочу ще зазначити такий момент. Це є розвантажувальні предмети. І ці уроки дають між складнішими, тобто між математикою, українською мовою, хімією, фізикою. Вони мають чергуватися, і ці розвантажувальні предмети обов'язково потрібні для дітей. Уявіть, якщо їх немає. І тепер ще раз запитую пані Наталі. Тобто ви вважаєте, що все ж таки оця демократична норма для дітей, які ходять на гуртки, займаються спортом, це дуже позитивно, якщо вони можуть не ходити на фізкультуру? Чи все ж таки ходити? Звичайно, мені здається, що демократизм завжди добре. І якщо дитина може в цей час зайнятися чим більше, що їй даний час потрібно, то може бути і так, що можуть і не відвідувати чи фізкультури, чи музики особливо, бо коли діти ходять у музичну школу, вони також серйозно займаються і глибше вивчають цей предмет, то можуть на урок музики і не ходити. Тепер давайте ще торкнемося оцього важливого питання щодо готовності педагогів, бо ви говорили і стоїте на тій позиції, що ніякий закон не указ для творчого вчителя. Навіть якщо закон щось забороняє, то творчий вчитель завжди знайде спосіб обійти це і дати кращу методику для ніж дітей. Ніж сам закон пропонує. Ніж сам закон пропонує. Але водночас ми бачимо, що ці компетентності це хороший крок вперед, бо все ж таки багато конкретизовано і, напевне, більш зрозуміло. І це мотивує вчителів працювати над цим, а батьків перевіряти, чи це працює. То скільки треба вчителям часу, щоб перебудуватися? І чи всі перебудуються, на вашу думку? Можна мені? Будь ласка. Ну, у нас, наприклад, вже на хіміко-біологічному факультеті Тернопільського національного педагогічного університету ми використали це випереджуюче навчання. Тобто ви вже готуєте фахівців під оці компетентності, під нові стандарти закону. Так, індивідуальні траєкторії, і полілінгвістичні ці технології використовуємо. І вже, до речі, такі підходи і висвітлені на наших підручників і для загальноосвітньої школи, і для вузу. Питання таке, але чи те, що ви їх готуєте, тобто, бо ми не знаємо те, що вони будуть мати освіту, і те, що ви їх готуєте, це ще не означає, що вони будуть вміти це робити, так? Тобто, але ви вже їх націлюєте на те, і коли вони будуть йти на практику, то ви будете вже від них вимагати саме застосування цієї і компетентності. Слухаючи нашу всю розмову і узагальнюючи існуючий досвід, я хочу назвати, що треба змінити і яким повинен бути сучасний вчитель для того, щоб могти реалізувати закон. Це перше, це змінити вчителя з транслятора знань на наставника, організатора процесу навчання. По-друге, сам учитель повинен мати ціль на системне мислення, і він повинен оволодіти технологіями, інформаційними технологіями навчання і вивчити в вузі оці і як предметні компетенції, в нього мають бути сформовані, так і ключові компетенції. Дякую. Ну, професійна компетентність має бути. Але дякую. Ще, пане Ігор, треба враховувати, що це для нових вчителів, а ми знаємо, скільки в нас молоді в школі серед викладачів, а і який середній вік вчителя. Знаєте, кажуть в народі, старе дерево не пересаджують, або, за перепрошенням, ще мій колега каже, старого собачку новим фокусом не навчиш, так? І відповідно дуже важко, я стверджую, як психологу, буде перебудуватись старим педагогічним кадрам, які, ну, власне, переважають в більшості шкіл. А щодо одне дуже застереження щодо демократизації, тому що ця демократизація вже імплементована, втілена в вищій школі, і відповідно внаслідок того, що кожен вуз може підготовку здійснювати, як вважає за потрібне, втрачена мобільність майже. Тобто перейти, постажуватись в іншому вузі, чи понавчатись в одному, перейти в інший, це втрачено. Тобто вся Європа йшла по уніфікації. Болонський процес в цьому суть, що всі країни Євросоюзу стандартизували, щоб
можна здійснити цю мобільність. Якщо ми дамо дуже велику демократизацію, і кожен вчитель буде вчити того, чого він хоче, і буде далі виходити, ніж це допустимо, потім просто ЗНО не поздають. Бо в одному регіоні будуть розуміти під громадянськими компетентностями одне, в іншому регіоні зовсім інше. І цьому кожна палка має два кінці. І з цим треба дуже обережно поводитись, і міністерство має давати роз'яснення, інструкції і технології. Ніколи не можна теорію впроваджувати безпосередньо в практику. Це злочин буде. Технології, інструкції покрокові. Дякую. Оце якраз дуже важливий момент. Чим, наскільки я розумію, от мене на роботі цікавилися колеги. А мені треба буде наймати репетитора, коли запрацює нова система навчання в освіті? Для того, щоб скласти ЗНО. Чи вже школа дасть відповідь і дасть всі знання учневі? От. Ми так віримо, що буде вона профільною в 11-му, 10-му, 11-му, 12-му класі. І коли діти будуть вчити менше предметів і дійсно серйозно готуватися до здачі, знову вони його здадуть. Але я хотіла б ще таку крапку про те, як чи вчителі зможуть навчитися. Зможуть, якщо захочуть працювати в спільнотах, про що говорить міністерство і нова українська школа. Бо разом, командою, можна змінитися і вчити, і легше працювати, і скоріше можна перейти до нових змін. А якщо в одному, то дуже важко. Пане Олександре, ви як директор. Ви вже відчуваєте свою школу. Ваші колеги у вашій школі зможуть перевчитися? Я хочу вам сказати, що я вірю в те, що будь-яка людина, якщо хоче, зможе перевчитися. Але є така приказка. Народжений повзати літати не зможе. Як тоді змінити школу? Ні. Хтось народжений тільки повзати, а є вчителі, які народжені літати. От вони якраз і зможуть. Ну, наскільки я розумію, буде ще сертифікація, яка передбачена цим законом. Так. Вона поки що не обов'язкова, але, напевне, коли процес не піде, вона буде обов'язкова, не знаю. Вам, педагогам, ще удосконалювати цей закон, так. Наскільки я розумію, до вересня 2018 року нам повідомили в управлінні освіти, що приймається від педагогів зауваження. І, наскільки я знаю, від вже експериментних шкіл, які 4 у нас є в області, ви теж, наскільки я розумію, подавали зауваження до цього навчального процесу, до Міністерства освіти, зауваження до цього закону, який є. Можна назвати хоча б 2-3? Можу, напевно. Десь 20, так? 20 від нашої області пішло. Може і 20, може це з кожної школи. Так ще важко зразу оприділити, які там такі проблеми. Але проблема перша. Якщо в класі багато учнів, дуже важко задіяти всіх дітей, щоб вони працювали діяльнісно. Коли їх багато, то зразу включається метод авторитарний, щоб сиділи, слухали, чи ще щось. А 30-м дуже важко дати раду, щоб була дисципліна. Ну, не то, що треба дисципліни, але треба, щоб дитина працювала. Щоб вона чула ту вказівку, яку каже вчитель, а особливо в першому класі, коли вона ще не вміє ні читати, ні писати, і сама тої вказівки прочитати, що робити, не зможе, а має це все розказати вчитель, а мають слухати. Але ми бачимо, наші діти, які прийшли в перший клас, ще не вміють слухати, ми їх цього маємо навчити. От дивитися відео, чи ми дали їм, роздали роботу, вже тиша, вони працюють, їм це цікаво, розфарбовують, чи клеють, чи ще щось. А от щоб сісти і так трішки довше, трошки послухати, вже увага в них спадає, і вони вже тебе не чують. То значить, ми би так рекомендували, щоб учнів було 20, 22 в класі, щоб запрацювала українська школа. Можливо, тоді і те приміщення буде трошки меншим, якщо буде менше дітей в класі. Це ще навпаки. Приміщення, хоч воно невелике, але на 20 дітей його вистачає. Буде вистачати. Трохи, так, якщо ті зони розподілити. Можливо, ми ще, знаєте, так, не зрозуміли добре, як ті зони мають в нас працювати. І коли в коридорі перерва для одних учнів, то наші би учні не мали йти на перерву. Вони би мали працювати в тих зонах. Але в нас ще немає такої матеріальної бази, щоб дати дітям зацікавити, що вони там би мали робити. Ну, от батьки, нас така, до речі, в соцдослідженні матеріально-технічна база так, теж є в переліку того, так, що так. Вони очікують від реформи освіти. І в нас вже навіть така ідея зародилася з батьками, що мусимо зустрітися, обговорити, і, можливо, ми дещо самі зробимо своїми руками, щоб діти дійсно мали чим зайнятися, і щоб та перерва не була просто, що ми ганяємо, бігаємо, а ми граємося, але вчимося.
займатися. Пане Олександре, знову своїми руками. Так, ну, на рахунок своє. Таких зон, ну, скажімо так, ще до цього, далеко до цього закону, в школах, які я бачив, зокрема і в нашій школі, є створено своїми руками багато зон, які сприяють тому, щоб дитина і побігала, і почитала, і посиділа, і посміялася. Це така річ, яка належить до творчості вчителів, які не чекають просто-напросто підказки. Тому можна все. Гаразд, усім дякую. Усім дякую і сподіваюся, що ми наступний ефір, коли будемо робити про закон, ми будемо вже говорити про те, що от є стільки-то позитивів, які запрацювали, і наші педагоги зуміли адаптуватися до цих нових вимог, а діти мають результати такі, що їм не треба наймати репетитора. Для того, щоб складати знову. Треба вірити. Гаразд. Усім дякую, хто нас дивився і ставив запитання. Бувайте здорові!